Біля матеріальних воріт заводу «Зарямош» проект зібрались три громадські організації. Організували мітинг, на якому висунули свої вимоги до президента України Петра Порошенка. Діти у формі кольорів збірної України зі спортивними медалями. В руках плакати на підтримку спорту у Миколаєві та передачі спорткомплексу «Зоря» на баланс міста. Батьківський комітет і тренери звернулись до громадських організацій за підтримкою в проведенні мітингу. Вимога одна. Ми, родителі, спільнота міста Миколаєва, вийшли з ініціативою к депутатам міського обласного совету. Ми, батьки, громадськість міста Миколаєва, вийшли з ініціативою до депутатів міської і обласної ради з проханням прийняти у комунальну власність міста спорткомплекс «Зоря». Була зроблена величезна робота. І депутати міської ради згодні прийняти спорткомплекс «Зоря». Проте завод передає не весь спорткомплекс, а передає тільки будівлю, тобто один корпус, де розташовані секція плавання і таке інше. На цьому моменті виникло протиріччя між містом і заводом. Петро Порошенко зупинився біля пікетників. Володимир Надь їде до заводу разом з президентом. Дайте мені представника від вас. Зі мною я тут Люди стояли півтори години. Далі частина людей розійшлась, залишилось чекати на рішення спортсмени, їхні батьки та тренери. Біжи до нас. Володимир Валерійович, на мастера міжнародного класу. Да. Дорогі президенти, молодці. Так, у нас є для вас одна приємна новина. Перша позиція. Ми переговорили з Картошкіним. Де у нас Картошкін? Це генеральний директор «Зорі». Маш проект. Переконали, хоча він і сам готовий був, щоб ми не лише басейн, але весь спортивний комплекс «Зорі» передали місту. Ура! Друга позиція. Ми прийняли ініціативу міського голови. І ви можете його подякувати, що він згодився прийняти весь комплекс «Зорі» цілком, разом. Бо в цьому була дискусія на баланс міста. Ура! Нагадаємо, у 2014 році керівництво «Зорімашпроекту» вперше заявило про аварійний стан басейну. Діти займались плаванням тоді, коли всередині не тривали ремонтні роботи. Тепер басейн закритий для відвідувачів. Тече його чаша, а зі стелі у воду падає каміння. Керівництво заводу замовило експертизу, яка до кінця року має надати рекомендації стосовно обсягів ремонту. Батьки дітей, які займаються в секції плавання, протягом 4 років вели переговори з власником спорткомплексу про відновлення роботи секції та передачу закладу до комунальної власності міста. «Зорямош-проект» погоджувалось віддати тільки будівлю без спутньої інфраструктури, футбольних полів та тенісних кортів. На даний момент тренування плавців не поновились. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.